Береги Дніпра завжди вважались містянами та туристами одним із головних родзинок Черкас. Сотні відпочиваючих щодня виходять на десятки місцевих пляжів, однак сьогодні це не так безпечно, як колись. А все через кишкову паличку, яку регулярно знаходять у водах Кременчуцького водосховища. Після посіву кишкову паличку знайшли і стоять таблички, встановлюємо згідно положеного, що потрібно, ну, людей попереджаємо, щоб люди попереджені, а кожен вже сам вважає на свою думку, купатися чи не купатися. Інша одвічна проблема – цвітіння води. Через аномальну спеку швидко розповсюджуються синьо-зелені водорості, а коли вони гинуть, у воді починається процес гниття. Через те, що біля берегів Черкас сильної течії немає, зелена вода стала звичною справою для містян. Тим, хто хоче відпочити біля Дніпра та купатися у чистій воді, доводиться їхати за місто. Тут іде течія, рукав заходить, і вся грязь вимивається. А так вода проточна і більш-менш чиста. Однак, якщо для відпочивальників мова йде про комфорт, то для мешканців Дніпра це питання життя та смерті. Під час гниття водорості поглинають кисень, через це гине риба. Те, що ми зараз спостерігаємо, ми бачимо, що біля берегової лінії велике скупчення синьо-зелених водоростей. Враховуючи те, що вітер зараз в цю сторону, їх сюди й прибило. В таких місцях саме частіше відбувається загибель риби. Для водоростей основною поживною речовиною є фосфати. Їх легко можна знайти у складі будь-якого прального порошку або миючого засобу. Разом із стічними водами вони потрапляють у Дніпро, адже вітчизняні очисні споруди просто не здатні з ними справитись. Це у нас іде в цій ситуації, наприклад, розорювання прибережно-захисних смуг, неефективна робота очисних споруд, збільшення попадання змивів з полів. Тобто, і це все в комплексі дає, особливо в літковий період, пониження якості води. Перший крок у боротьбі з фосфатами зроблено. У 2024 році в силу вступить закон про заборону їх використання у побутовій хімії. Євгеній Шматько, Максим Ткаченко. Віка новини.